Хочу сказати спасибо, звичайно, танкістам 17-ї бригади. От коли колона зупинилася, дві машини, 64-й, в одному командир Шульц, в другому Саша, я не вспомню, Ігорьок, позивний в нього був. От. Вони ставили дві машини разом, з'їхали чуть Кувейт, щоб прикрити піхоту. Тобто нас зупинили перед двома висотами і був прямий сектор обстрілу. Єдине, за чим ми могли заховатися, це за танками. І все, що вони могли зробити, вони зробили. Вони зробили одну стіну із двох машин, під якими, в принципі, вся жива сила і виходила. Якби не вони, там би було б набагато більше на цьому полі залишилося хлопців.